Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки. Привіт, малята! Привіт, привіт усім, малята! Безмежно радий вас всіх бачити. І тебе, хлопчику, в синій піжамі, і тебе, дівчинко, із косичками. Ой. А що це з тобою, кицику, таке? Ой, що це у мене таке тут, ой. Сьогодні зранку вирішив зробити ранкову гімнастику. Ой, і так спину потягнув, ой, та й взагалі все. І ручки, і ніжки, все почало боліти, ой. Це, мабуть, кріпатура. Ой, кицику, а ти що, раніше ранкової зарядки не робив? Ну, звичайно, коли був маленький, то робив гімнастику, а потім довго не робив, я це сьогодні вирішив попробувати, але, мабуть, більше не буду цього робити. Ой, кицику, все болить. Що? Кицику, ти що, не можна зупинятися на початому? Це не личить хорошим котикам. Треба завжди справу доводити до кінця, а отже зарядку робити кожного дня. Ой, та як я її буду робити, коли у мене все болить, і ручки, і ніжки, і навіть хвостик болить. А оце у кицику не потрібно себе відразу було так навантажувати. А ранкову зарядку робити потрібно. І тобі, от всі малята, які зараз нас бачать, тобі навіть про це скажуть. От Юля, наприклад, ти скажи, от навіщо потрібно робити ранкову зарядку нам? Щоб бути сильним і активним, тримати в себе формі. От, щоб бути завжди здоровим, кицику, це найголовніше. Ну, правильно, я ж вирішив зробити гімнастику, але це мені ніяк не допомогло. Я не став здоровим, а навпаки, став якийсь кволий і хворий весь. Ось так. Ну, тому що, кицику, якщо ти будеш себе так занадто надмірно навантажувати фізичними вправами, то, звісно, ти будеш себе отак почувати дуже погано. А, правильно. От, я занадто себе навантажував. От, а якщо ти будеш міру робити, наприклад, якісь кілька вправ всього-навсього зробити, то у тебе ніякої болі не буде. Повір мені. Правда, да? Так. А які, наприклад, кілька вправ? От, поприсідай, покружляй разом низь і біль мене. Правда? Да. Ану, я спробую так. Значить, нахили вліво-вправо, почали. Вліво-вправо, вліво. Ой, не допомагає мені, все болить. Ага. Давай. Що, ще? Так, ще. Давай. Так, один, і два, і три, і чотири, п'ять, шість. О, ніби допомагає, ану, сім, вісім, де? Ух ти! Так ви ж справжні лікарі, ви мене вилікували. Мяу! Ура, я здоровий! Тепер у мене не болять ні ручки, ні ніжки, і хвостик не болить. Мяу! А от бачиш, кицику, як дорого? От бачиш, фізичні вправи, які дива творять. Зробиш так зарядку, хоп, і всі хвороби від тебе втекли. І ти дуже здоровий, сильний. Мені вже набагато краще, і кріпатура не болить. Мяу! Дякую вам, що ви мені допомогли. Тепер я з задоволенням можу переглянути веселий-превеселий мультик, правда? Так, ми зараз, до речі, малята, з вами подивимося один цікавий мультфільм про спортивних тваринок. Вони нам зараз от покажуть, кицику, навіщо потрібно займатися спортом. Та... А ти уважно дивись і все запам'ятовуй, добре? Я вже зрозумів, але мультик перегляну. Так, тоді дивимось, малята, приємного перегляду вам. Thank you.
Погодите!
Тю-тю-тю-тю-тю. Ні. Гить! Це я буду таким сильним і здоровим вже через рік, а то й раніше. Так, як оцей вовк. Та який там вовк? Який вовк? Ніякий не вовк. А я про ту тваринку, оту красиву таку симпатичну тваринку кажу, ага. Так, ну добре, Кицико, обов'язково таким будеш сильним, таким же спортивним і таким же здоровим. Ти нам обіцяєш, рівно через рік ми це все перевіримо. От, але зараз, малята, нам вже час прощатися з нашими маленькими телеглядачами, тому що сон ще ніхто не відміняв, а сон – це наше друге здоров'я. Правильно? А спорт – це перше здоров'я, а сон – це друге здоров'я. А сон теж нам важливий, тому що ми тоді відпочиваємо, відновлюємо свої сили. Так, Юля? Так. От, тому будемо вже прощатися з вами, наші маленькі телеглядачі. А вам бажаємо, щоб сьогодні вам наснилися найчудовіші та найказковіші сни. На добраніч, малята. Бувайте, бувайте, а зранку не забувайте робити ранкову гімнастику. Мяу!